Поступово відновлюється довіра до банківської системи України. Про це свідчать фінансові результати діяльності банків. Після ліквідації фінансово неспроможних установ банківський сектор впевнено демонструє зростання депозитних вкладень. За рейтинговою оцінкою, найбільшою довірою і надалі користуються установи зі 100% іноземним капіталом. Ми спостерігаємо вже досить тривалий період часу, коли цей процес відновлення довіри до банківської системи, він набирає оберт. Лише за останній рік керівництвом Нацбанку ліквідовано понад півсотні комерційних банків. Фахівці називають цей процес оздоровленням фінансової системи. В загальному це все можна порівняти, знаєте, як з садівництвом. Тому що кожен професіонал знає, що для того, щоб отримати нормальний урожай, потрібно все-таки відрізати ті вітки, які є на сьогодні ураженими, або які просто заважають для того, щоб був кращий урожай. Це саме відбувається фактично в банківській системі. Не всі, на жаль, банки були створені для того, щоб саме займатися довгостроковою банківською роботою. І на сьогодні Національний банк проводить так звану роботу по очищенню банківської системи. Ті банки, які залишаються, а однозначно серед них в лідерах є OTP-банк Україна, вони впевнено будуть дивитись в майбутнє, особливо банки з іноземним капіталом. І якщо говорити саме про OTP-банк Україна, то ми достатньо надійний банк, 100% у нас іноземний акціонер, це угорська компанія, угорська OTP Group. На сьогоднішній день ми ведемо прибуткову діяльність. По результатам першого кварталу ми маємо прибуток 327 мільйонів гривень. І це третій результат в Україні по щодо фінансового результату. За весь період кризи банківського сектору жодна дочірня філія іноземної фінустанови не втратила ліцензії в Україні. Бо окрім державної гарантії, банки зі 100% зарубіжним капіталом мають захист та підтримку європейських фінансових структур. Є відповідальність не тільки перед Україною, а є відповідальність перед іноземними регуляторами. Такі саме, як Центробанк Європи. Тобто ти не маєш права довести або не виконувати свої зобов'язання в будь-якій країні світу. І якщо ти це робиш, ти точно так же маєш якісь певні фінансові санкції на інших ринках. Тому таким чином фактично це збалансовує, і банк, який має 100% іноземний капітал, він відповідає фактично по всьому світу з однаковим рівнем гарантій. Оздоровлена банківська система нині все більше наближається до європейських правил фінансового бізнесу. Пропорційно знижуються відсоткові ставки за кредитами і по депозитах. У майбутньому українці зможуть отримувати дешеві кредити. Відтак вітчизняна економіка матиме додатковий поштовх для розвитку. За словами банкірів, день за днем зростає довіра й до української гривні. Все частіше українці розміщують свої заощадження на депозитах в національній валюті. Настрої населення змінюються, і люди більше починають вірити в національну валюту, так як ми бачимо, що курс долара, він більш-менш стабілізувався на протязі останніх півроку, і якихось тенденцій до того, що будуть великі коливання, на даний момент на ринку немає. Якщо ми подивимося ставки по депозитах, на сьогоднішній день вони по різних банках коливаються в межах від 2 до 4%. Я також би просив всіх вкладників, всіх громадян бути дуже обережним і не звертати в першу чергу увагу на вибір ставки. Відсоткова ставка – це як температура у людини. От коли людина здорова, в неї температура 36,6. А коли людина десь трішки захворіла, в неї температура росте. Оце саме є наші відсоткові ставки.